В Одесі завтрашній день оголошено днем жалоби. Відночі у місті триває розбір завалів багатоповерхівки, в яку влучив російський безпілотник. Загиблих наразі троє, серед них дитина. Постраждалих восьмеро. Про черговий злочин росіян та як притягти винних до відповідальності, ми розпитали генпрокурора України Андрія Костіна. Послухаємо. На дану хвилину зараз у нас вже десь 12-та година. На зараз ми, на жаль, троє загиблих, одна дитина. За даними сусідів, ми ще шукаємо від 10 до 12 людей, які не виходять на зв'язок. Пошукові роботи, вони почалися о 2 годині вночі, продовжуються зараз. Ви бачите, що задіяні всі рятувальні комунальні служби. Тут працюють слідчі, служби безпеки, працюють співробітники поліції, працюють прокурори, працюють також психологи з постраждалими. Зараз надається максимальна допомога і всі абсолютно служби міста, області, вони об'єднані в тому, щоб максимально швидко рятувальні роботи провести, якщо буде можливість врятувати, якщо є такий шанс. У нас 8 постраждалих, на жаль. Частина знаходиться в лікарнях, їм надається медична допомога. Ми бачимо, що країна-агресор практично кожного дня обстрілює Одесу, ну і інші регіони України. Кожного дня обстрілюється Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Харківщина. Кожного дня гинуть цивільні громадяни. Ми розуміємо, що це політика. Це не просто обстріли. Це політика, яка спрямована на терор і на знищення українців. Ця атака на житловий будинок. Цей будинок не знаходиться поруч з жодним воєнним об'єктом або об'єктом подвійного призначення. Цей будинок знаходиться в зоні щільної забудови. І це не перший випадок, коли Росія цілеспрямовано атакує цивільні об'єкти. Якщо ми побачимо це на протязі минулих 2 років, то ми розуміємо, що ця політика, вона починається саме в Кремлі. Злочинні накази віддаються саме з Кремля. І далі по військовій ланці вони доходять до того підрозділу, який, наприклад, сьогодні вночі з території Криму, окупованого Криму, обстріляв мирну Одещину. Тому головне не тільки захистити цивільних, а тому Україні потрібна додаткова і зброя, і засоби протиповітряної оборони. Тому що ми не тільки маємо розслідувати такі воєнні злочини, не тільки маємо притягати до відповідальності всіх, хто це скоїв, починаючи від того, хто виконав злочинний наказ, і завершуючи тим, хто ці накази віддавав. Але ми маємо також припинити ці злочини. А для того, щоб припинити, маємо бути підтримані світом, задля того, щоб ми мали достатні ресурси, зброю, протиповітряну оборону. Ми, як органи прокуратури, органи правопорядку, спільно з нашими партнерами в Міжнародному кримінальному суді, в інших країнах, які проводять власні розслідування, ми зробимо все важливе для того, щоб кожен, хто винен в загибелі українців, в нанесенні їм шкоди, в тортурах та гвалтуваннях, кожен був притягнутий до відповідальності. Ця робота на роки, ця робота, можливо, на десятиліття. Але ми об'єднані з усім цивілізованим світом, тому що безкарність буде породжувати інші злочини. Тому що, якщо вони не будуть притягнути до відповідальності за все це, то вони будуть продовжувати
таку саму діяльність будуть гинути цивільні громадяни не тільки в Україні. І не тільки українці будуть страждати. Ми маємо припинити спільно страждання українців і маємо запобігти поширенню такої злочинної війни світом. Дякую.